дується, вона дується. О. І дери роблять. Також так само там з цієї сторони здулося, так само, що все повністю відпадає. Надія показує наслідки стихії у неї на подвір'ї. Каже, минулої п'ятниці води тут було більше метра. Вал прийшов з гірської річки, в селі їх 4. І так швидко, що не встигли нічого врятувати. Меблі, одяг, техніка господарства – все пішло під воду. Парканиці, все пішло, попливло. Там паркани все стоять. У хаті, що попіднімали, це все попадало, бо дуже сильна вода була. Техніка потопила, ну таке, що, можливо, речі потопилися. Вода зійшла так само швидко, як і прибула, але стіни встигли набрати вологи, і хата почала розсипатися. Жити там зараз небезпечно. Родину з двома дітьми поки прихистили родичі. Це може в будь-який момент рухнути ця хата. Навіть страшно, щоб ми навіть тут перебували, бо ви самі бачите ситуацію. Руки опускаються, ми не знаємо, що робити просто. У Нижньому Вербіжжі підтопило більше сотні будинків. Чимало із них тепер непридатні для життя. Забрала повені одне життя. Рятуючи домашніх тварин, біля хати втопився літній чоловік. В сусідньому селі Великі Ключів до хат велика вода не дійшла, але біди наробила не менше. Несла два мости і частину сільської дороги. Третина села і досі відрізана від світу, а це більше тисячі людей. Той бетон потов просто підмило його і міст завалився. Відрубаний цілий куточок у нас відрубаний, навіть три кутки рахувати відрубані. Ну так не дай Бог, якась скора поміч, бо хтось захворів, ну попробуйте. Ну як? Ну вже знаєте, самі мусимо так важко перебираємося, а як щось би сталося? З берега на берег люди перебираються по уламках мосту або в брід. Аби мати хоч якесь автосполучення, селяни зорганізувалися і поруч із зруйнованим мостом почали самотужки будувати тимчасову переправу. Хочемо дві труби покласти і звідти зробити заїзд такий, щоб було просто виїхати, може переїхати, це об'їхати. Ліквідовують наслідки негоди і в інших громадах Коломийщини, а спеціальна комісія підраховує збитки. За попередніми даними територіальних громад є збитків на загальну суму більше як 227 мільйонів гривень. Зокрема, по Нижньовербіській територіальній громаді, знову ж кажу, це попередні розрахунки громади, 82 мільйона гривень. Жителі Нижнього Вербіжа кажуть, їх топить майже щороку. Тому треба не лише усувати наслідки, а й головну причину – добудувати на річці дамбу. Її почали зводити ще 25 років тому, але 2 кілометри досі не доробили. Саме на цій ділянці в селі постійно й підтоплює. Єдине ми вимагаємо – зробити, продовжити дамбу до кінця, закінчити. Логічно закінчити ту роботу, яку вони почали. Ми просто умовляємо забезпечити нам нормальне життя, ми багато не хочемо. Люди невдоволені, бо вже відколи незалежність України було звернення, ну, десятками, можна сказати, сотнями на будівництво нових дамб та берегоукріплення тих дамб, які знаходяться на балансі Дністровського басейну. Аби зменшити градус напруги, громаду терміново приїхало керівництво області разом із всіма профільними службами. Ми повністю відрізані, ми не маємо ніде не спастись, нічого. Нас тече сплошна. Вони відрізані, а ми під водою. Ми під водою, ця вода, яка вода. Йде через наші подвір'я, через наші городи, через наші... Нас все затоплено. Коштів потрібно на ту проєктно-кошторисну документацію, яка у нас є, 19 мільйонів 200 тисяч. І воно вистачить, щоб побудувати нові дамби. І воно вирішить, я повторюю знову, в районі 80% тих проблем, які ми мали на даний момент. Посадовці в селі провели виїзне засідання і пообіцяли виділити кошти на будівництво водозахисних споруд на всіх 4 річках, які протікають в громаді, а також на відновлення пошкодженої інфраструктури. За один рік вирішити ми не зможемо. Тому цей комплекс заходів буде розрахований на декілька років. Зараз практично ми маємо екологічний фонд, це є 50 мільйонів гривень. І на наступній сесії обласної ради я буду звертатися про виділення коштів для того, щоб можна було зробити берегоукріплення. Пообіцяли обласні посадовці допомогти і постраждалим. З обласного бюджету виділять кожному до 25 тисяч гривень. Фінансову підтримку підтопленим господарствам зголосилися надати і міжнародні організації. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.